Отож, доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Цієї доби працівники швидкої 429 разів виїжджали на виклики по області і 196 разів по місту. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або ж болі у серці. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, викликів до травмованих не було. Загалом за ніч по місту госпіталізували 12 осіб. У Тернополі завершилась акція «Доба», присвячена річниці бою під Крутами і 100-річчю Соборності України. Розпочалась вона у суботу о 10-й годині. Долучились до заходу 25 учасників з Калуша, Києва, Хмельницького, Тернополя і Львова. Вони провели 24 години в камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС в Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів і репресованих. Вік учасників від 11 років. Організували захід члени спілки української молоді в Україні, каже голова Тернопільського осередку СУМ в Україні Леся Голик. За її словами, акцію «Доба» у Тернополі сумівці організовують з 2005 року. Вчора на театральному майдані у Тернополі 55-річний Василь Шевчук з Хоросткова і 37-річний Андрій Балабух з Яблунева Гусятинського району встановили нові рекорди. Василь Шевчук пролежав під снігом з головою 20 хвилин і 6 секунд. Андрій Балабух за 1 хвилину і 11 секунд руками зав'язав на вузол два цвяхи діаметром 10 мм і довжиною 30 см. Такі рекорди в Україні встановили вперше, повідомила співорганізатор проекту «Книга рекордів Тернополя» Олена Мудра. Василь Шевчук робить у снігу заглибину у свій зріст. Він готується до встановлення нового рекорду. Це буде вже п'ятий рекорд взагалі, але зимою то буде другий рекорд. В грудні, 5 грудня був рекорд роздітий і босиком бігав ваше озеро Тернопіль, то близько 10 кілометрів. Ну і зараз поки що зима, користуючись таким моментом, ще думаю такий рекорд зробити. Ну, в снігу полежати, повністю накрити з головою. Хочу показати, що то можна без таблеток, без аптеки обійтися, загуртовуйтесь. Василь Шевчук лягає у заглибину і прикриває обличчя капелюхом. Андрій Балабух засипає свого колегу-рекордсмена снігом. Може, починай сніг. Таймер включив. Включив. Під цим сніжним покровом Василь Шевчук має пролежати як мінімум 10 хвилин. Тернополяни, які прийшли побачити рекорд, підтримують Василя Шевчука вигуками. Поки Василь Шевчук лежить під снігом, Андрій Балабух встановлює персональний рекорд під назвою «Сталеве серце». На це йому знадобилося трохи більше хвилини. Це перший рекорд. Хотів швидше, але швидше не годен. Буду ще більше, якщо знайдемо, якщо нам зроблять ще грубше і більше, то будемо грубше і більше. Бо вже більше і грубших немає цвях. Василь Шевчук продовжує лежати під снігом. Коли секундомір відлічує 20 хвилин 6 секунд, чоловік припиняє експеримент. Ой, файно. Зараз дінуся. Молодченка. Це взагалі, це просто супер, результат просто супер. Я дуже горда за наших українців, ви знаєте, тому що вони всюди встигли, вони вміють виробляти гарні товари, вони талановиті, як бачите, талановиті у всьому. З великим задоволенням вручаю рекорд найтриваліше перебування людини під снігом з головою і без одягу в історії Тернополя. Рекорд на найшвидше зав'язування руками двох сталевих цвяхів. Вийшло в нас хвилина і 11 секунд. Вітаємо! Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.
Зазначу, на рахунку Василя Шевчука 5 рекордів. Один із них – віджимання на двох пальцях від підлоги, занесено до Книги рекордів України. 5 грудня минулого року Василь Шевчук без одягу і взуття пробіг 10 кілометрів довкола Тернопільського ставу. Андрій Балабух встановив 3 рекорди одночасно, розірвав 3 колоди карт та однією рукою встановив одна на одну гирі вагою 32 кілограми. Ці рекорди увійшли до Книги рекордів Тернополя. Вчора в італійському місті Андгольц-Антерсельва завершився 6-й етап Кубку світу з біатлону. О 16:30 розпочався мас-старт на дистанції 15 кілометрів серед чоловіків. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний стартував під номером 9, фінішував 26-м, програвши лідеру з Франції Кантону Фіїну Майє у 3 хвилини 11 секунд. Відтак, за підсумками 6-го етапу Кубку світу з біатлону у загальному рейтингу змагань серед жінок. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому Марте Олсбюройсланд з Норвегії. Наша Олена Підгрушна на 34-му місці, Анастасія Меркушина на 37-му, Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валентина Семеренко на 43-му і Юлія Журавок на 66-му місці. А загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків на сьогодні такий. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат і на третьому росіянин Олександр Логінов. Наш Дмитро Підручний на 24-му місці, Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му і Артем Тищенко на 77-му місці. Зазначу, шостий етап Кубку світу з біатлону тривав у Італії з 24 до 27 січня. Наступний, сьомий етап змагань розпочнеться наступного тижня, 7 лютого, у місті Кенмор у Канаді. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. І за добу у Тернополі народилось 8 дітей. В обласному перинатальному центрі мати і дитини, що у центрі міста, народилось 3 малюків. Один хлопчик і 2 дівчинки, повідомила чергова акушерка Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 5 дітей. 2 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на цьому пору у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. До цього шукайте більше інформації про події в області на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. А я передаю слово своїм колегам і бажаю їм вдалого завершення ефіру.